Доброго дня! Ви всі дивите файні новини, але є одне але, скорочено АЄОА. В'йодо новин. Віталій Кличко оголосив, що йде в президенти. Щоб покласти край усіяким домислам, я балотуюсь в президенти. Сказати, що ця заява спричинила вибух в українському політикумі, це не сказати нічого. Вже котрий день я не можу знайти відповідь на одне питання. А Володя вийде? Не вийде. Та на 15 хвилин? Не вийде. А м'яч скинете? І продовжуючи тему опозиції. Не менш сильний політичний хід зробив пан Яценюк. Він взув угі. Пане Яценюк, будь ласка, скажіть, що то фотошоп. Це фотошоп? Ні. Це те, що тобі підказує серце. Хто наступний? Тягни бок зі стразами. Віктор Янукович відвідав Білорусь. Вони з Путіном і Лукашенкою заклали алею президентів. Я не буду кричати. Не привик. А знаєте що? Думаєте, він поїхав у Білорусь, аби рослини садити? Чи з президентами зустрічатись? Ні, то була помста за йолку. Йолка. За вінок. Пан Янукович помстив всіх хвойним і цинічно посадив ялинку. Євросоюз на це поки ніяк не відреагував, а депутати обговорюють можливість перевезення ялинки на оприскування в Німеччину. А зараз наша постійна рубрика «Андон тижня». Як ви можете бачити, знизу є інформаційний струмок. То є твіти наших глядачів, які використовують у своїх твітах хештег «Одандон». Цього разу ми робимо огляд Андонів на дорогах країни. Починаємо. За звання Андон тижня борються водій ленд-крузера з номерами ВР. А вам більше всіх надо? Добрий день. Здравствуйте. Все нормально у вас? Да. Він захотів об'їхати корок по зустрічній і спровокував ДТП. Одандон. Другий претендент – оцей чоловік з Бітл на дорозі під Одесою. Він вирішив довести, що правий, з допомогою Біти і поїхав з місця ДТП. Вже! Ти що, боєць сильний? Жди. Ви що зняли? Ми з вами журок, що зняли? От Андон! І третій претендент – молода сім'я з Жидачева. Подивіться, з яким фанатизмом водичі намагають припаркувати свій джіп на газоні. Їх не зупиняють навіть стовпчики. Родина Андонів. Хто з них буде Андоном тижня? Визначайте самі у коментарях на Ютубі. Народна депутатка Таїсія Повалій у Верховній Раді буває нечасто. А коли буває, то робить якісь дивні речі. Просто тая, просто тая, я від природи така є. Чи то вона з колегою обговорювала еротичний масаж? Чи, може, останній ефір пані Малишевої? Живот отпустіть, вип'ятіть його, розслабіть. Випрямили спину і какайте. Давай, вперед. Не виходить робота у депутата Павлій. Російський телеведучий пан Кисельов продовжує зомбувати росіян. На наших глазах идет интенсивная геополитическая игра, смысл которой – оторвать Россию и Украину друг от друга. По сути, один народ с общим корнем, верой и схожим языком. И за це його в Україні ненавидят. Нас дуже дивує, чому всі накинули на пана Кисельова. Він же робить добру справу. Треба перезвонити і подякувати. В понедельник крупнейший банк Подмосковья Пушкина лишился лицензии. Таково первое громкое решение нового руководителя Центробанка России Эльвиры Набиуллиной. Причина – рискованная кредитная политика, то есть...
раздача, прошу прощения, то есть раздача сомнительных займов. Мабуть, працює. Може, ви не в курсі, але Дмитро Кишільов – то є наш агент у Москві. Дмитро Кишіль. О, відписав. Не можу говорити, промиваю мізки москалям, почилюй Орисю, найгодую кнура, буду на Великдень. Слава Україні. Такого патріота ще пошукати. Хто ще так згуртує українську націю, як не Дмитро Кишіль? Гріх не перейти до рубрики «А тим часом у Росії». У Самарі робітники закатали трамвайні рельси у асфальт. Трамвай з рейсів зійшов, але далі не поїхав. Пошта Росії замість 5-го айфона москвичці доставила пачку каміння. Олімпійський факел продовжує горіти не так і не там. Ні, ну вони точно не вміють з газом всі поводити. А я нагадаю, рубрика «А тим часом у Росії» виходить на радість усім українцям. Донецька художниця намалювала портрет Віктора Януковича. Непідготовленому глядачу ця робота здасться типовим підлабузництвом. Але то є не так. Це є провокація насамперед проти пана Януковича. І ми зараз пояснимо чому. Ви звернули увагу, що шолом на нього явно замалий? А що написано на шоломі? Ukraine. Ось тут вона і зашифрувала своє послання. Україна не налазить Януковичу на голову. Пан Добкін погрожує націоналістам. Я вас предупреждаю. Ми вам ваші портрети Шухевича і Бандер засунемо в ті міста вашого тіла, де їм буде більш комфортно, ніж на харківських стадіонах і на вулицях. Тільки не забудьте їх предварительно в трубочку крутити. Пане Добкін, політик вашого рівня не може так говорити. Ви взагалі розумієте, як ви виглядаєте збоку? Тобто ззаду. Заяву пана Добкіна прокоментувала наш постійний коментатор пані І. Богословська. Абьюз, вихталкання локтями, і енніве більш ми сіла. Рівові, значить, от 30 кілометрів прохір. З нею можна не погоджуватися, але думка цікава. А зараз вашій увазі короткий огляд подій за тиждень, що минає. Не той товариш і товариш, товариш, хто при товариші, товариш, товариш, а той товариш і товариш, товариш, хто без товариша, товариша і товариш. Тим часом. Не в місті двір дров, треба видворити дрова на дров'яний двір. Однак орел на горі, перо на орлі, гора під орлом, орел під пером. А ще королева Клара суворо карала Карла за крадіжку коралів. А ще дідусь Опанас нам купив ананас. Тож приходьте до нас, почастуємо і вас. Ви дивилися типові українські новини. Компанія Apple показала, як збирають їх новий комп'ютер. Власники заводів з виробництва маршруток «Еталон» і «Богдан» в один голос заявили, що людина не може зробити щось подібне, і то є фотомонтаж. На Закарпатті чиновники вирішили скасувати осінні канікули. Розпорядження голови обласної державної адміністрації рекомендовано орган місцевого самоврядування та виконавчої влади перенести осінні канікули на зиму. Чиновники звикли, що усі їх рішення, навіть ідіотські, ми приймаємо мовчки і без заперечення. Так би було і цього разу, але не змовчало нове покоління. А ви, дорослі, вийшли би на вулицю відстоювати свої права? Тільки чесно. Подумайте про то до наступного випуску. Have a nice fuck.